Шановні друзі, пропонуємо вашій увазі 14-й випуск студентського літературного альманаху «Вітрила». Презентація збірки стала доброю традицією, започаткованою кафедрою української та зарубіжної літератури і порівняльного літературознавства ще в 2003 році. 18 років «Вітрила» розвиваються, поповнюються іменами нових молодих талановитих поетів і впевнено крокують назустріч новим художнім звершенням. І які б корективи не вносило життя, ми ще раз переконуємося, що творчість не має кордонів. Наші здобувачі майстерно володіють мистецтвом слова не тільки як поети-творці, але як дослідники, поціновувачі літератури. Тому поряд із авторським виконанням творів ми з вами почуємо і думку літературних критиків, які є посередниками між автором і читачем. Тож, запрошуємо вас поринути у царину мистецтва і науки, у світ художньої творчості. А завдяки таким акторам, як Тетяна Гагара, поезія ніколи не втратить ніжності. Твори передають тонкий душевний настрій авторки. Вона показує, що люди, які забули про почуття, приречені на тьмяний світ, який самі створили. Як цього уникнути? Відповідь варто пошукати у віршах Тетяни. «Ей, сонце янтарне! Горишь, как в огне, твой луч прожигает стальные сердца. Развей ты тревогу, что бьется во мне, Осана, лежу, ожидая гонца. Но пряжа судьбы, я так верю, сплетется. Твоими глазами устелен мне путь. Если песнь наших душ воедино сольется, я знаю, что будет. Несчастье забудь. Снова рассвет, как в тех сказках, зайдет. Наши дороги — слова и мосты. Ты — тот самурай, что однажды придет, а я создана для такого, как ты». Тестова Дарина у своїх творах підіймає тяжку, болючу та водночас радісну тему — кохання. Ця тема зображена у різних іпостасях та проявах – від симпатії, прив'язаності, самотності, туги за коханням та безнадії та примирення. Ліричні герої авторки проживають історію свого кохання кожну мить, кожен дотик та подих. Усе це кохання, і воно буває їдке. «Я без каплі смятення, покорна і без дикого страху і ужасу. На лице лише улыбка притворна, осознання, що все вновь рушиться. Давай, реж мене словом, як лезвієм, і терзай мою віру в лучшее. Но увидь же, що мислі трезвые, що тобою сполна измучена. Бей сильней, и кричи, что хочется. Сотри в порох мои признания. Пусть они, будто камень, сточатся в этой битве за выживание. Так забавно поверить в светлое и шагать прямо в лапы погибели. Обмотавшись тугими петлями, осознать, что вы оба выбыли». Ставши дорослою, починаєш пригадувати та замислюватися про дитинство, всі радості та веселості. Макар Ліана пробуджує ностальгічну хвилинку, коли спогади про минуле відбиваються у самотній сльозі, що непомітно стікає по щоці. Розлука. Осінь. Озеро, тиша, місяць, зорі. Вона, він. Любов, сум. Думки, зізнання, поцілунки, обійми. Хто що? Загадка. Кохання, відстань, розлука, переживання. Скільки? Секунди, хвилини, години. Дорога, потяги, кордони, кілометри. Пейзажі, листопад, річки, гори. Настрій, туга, сльози, серцебиття, почуття, розгубленість, тривога, темнота. Життя мить, мить. Життя. Вона, він, вона. Кінець? Ні.
вічність. Багато відомих поетів описували тему кохання, інколи щасливого та мрійливого, інколи вже згаслого, а інколи й такого, що аж свербить від болю та жалю. Так і у своїй поезії номинула цю тему і Анастасія Козлова. Тема кохання є наскрізною та дійсно важливою для авторки, адже вона бачить любов як щось одночасно просте та дуже складне, незрозуміле та чітке водночас. Лірична героїня переживає дуже тяжкий період у своєму житті – розставання. Вона бідкається та не знає, її почуття змішані, а розум затуманений. Авторка майстерно змальовує палітру почуттів ліричної героїні. Це і злість, зневіра, радість та надія. Усе це яскраво простежується з кожною строфою, кожним рядком та кожним словом героїні. Осінь – пора чогось незвичного та незрозумілого. Для того, щоб любити, багато не треба. Інколи це просто час, якого може не вистачити. Кава, осінь, книги. І думки, думки, думки. Нас залишилось двоє. В серцях кожного сліди. Ті сліди розбитих вулиць, поцілунків в темноті. Доки нас ще не торкнулись вітри відчаю туги. Коли нас було лиш двоє, і читали ми вірші про безсмертні думи і мрії, про обійми навесні. Юнацькою меланхолією і песимізмом перейнята поезія Бажана Максима. Цікавим і трагічним є персоніфікований образ душі, яка покидає молоде тіло. Душа відчуває себе оголеною, страждає від холоду вулиць, мандрує світом і ховається за картонкою з надписом «Зроблено влітку». Підсилюється емоційну тональність образи осені, яка сутулиться, відчуття приреченості неіминучості, безцілесна душа, поетичні рефрени. Вистріли з пістолета. Дим, сигарета, смерть канцелета. Тіло на полу, душа роздета. Холодно душе, уже і осінь сутулиться, накриває холодом улиці. Душа йде в мир, прячеться під картонкою з надписью «Зделано лето». Кізілова Дар'я у своїх фантастичних історіях «Лист майбутнього» та «Лист майбутнього спогади» розкриває всі проблеми сучасного суспільства, права та обов'язки людства та їх тяготи і турботи. Бути за все відповідальним. Саме такі думки лунали в голові талановитого льотчика-письменника Екзюпері під час польоту над зруйнованим світом у роки Другої світової війни. За все, за зруйнований і відновлений світ, за зусилля, за смерті, за поезію та прозу, за культуру, за відновлення держави, за почуття та відчуття, за світ, у якому ти був і, може, ще є, у який ти народиш своїх дітей, за світ, який виховує твоїх дітей, за цей світ, який піднесе чи розітре твоїх дітей, за свій вплив на світ, який як-небудь вплине на твоїх дітей, за світ, який тебе де-не-де згадає чи розітре разом із дітьми. Адже вони в тебе будуть, безсумнівно. І коли ти їм скажеш, сину, чому ти нічого не робиш? Ти ж можеш. Чому ти не ділишся своїми доробками? Вони ж можуть змінити думки. Або доню, чому ти не йдеш на вибори? Твій голос має значення, він може бути вирішальним. Сама ж потім жалітимешся на чиновників. І діти тобі обов'язково відповідатимуть і не змовчуть. Мамо, самі ж такі були. І ти, батьку, чому ж ми зараз так і живемо? Самі винні. Самі в усьому винні. Самі бездіяльні, а на нас лише пальцями тицяєте. Страшезна ситуація, але ж можлива. І від такого розуміння аж мурахи по шкірі. Відповідальність рятує все майбутнє, від родини до країни. Але тільки ж для тих, кому це важливо. Даниїл Хабаров у своїх віршах дає нам змогу зануритися в омут першого кохання з головою та прожити це ще раз. Спогади ліричного героя, його думки дають нам змогу зрозуміти, що якою б їдкою, колючою та п'янкою не була б любов, ми все рівно будемо тягнутися до неї, хай навіть у спогадах, сновидіннях. Я знову здесь, ну здравствуй, муза, я був так щаслив отдохнуть, моя прекрасная обуза Сизиф нашел обратный путь. Я был так счастлив отдохнуть, но так несчастны были грезы. И опостыло просто жуть дарить все новым те же розы. Моя прекрасная обуза, союз теперь наш будет вечен. Я современный Прометей, а ты орел, клюющий печень. Сизиф нашел обратный путь, и пусть в потемках, спотыкаясь,
Когда сказал «меня забудь», я был неправ, за что и каюсь. Структуровану та пов'язану між собою інтимну поезію пропонує для читання Щербакова Анастасія. В її творах можна простежити всю історію кохання. Від початку пошуку свого щастя до залишків тільки тліючих вуглів, колись гарячого та дикого полум'я. Дорога в любов. Просто дружба тільки. Ну і що? Тоже чувства, як урок любви. Может быть, для нас так даже лучше, или судьба уже останови. Сколько еще сердце молчать будет, ну а жизнь от горести беречь. Кто он, тот, кто чувства все разбудит, чтоб часы считала я до встреч? Почему же ум с душою спорят, не откроют настежь любви дверь? Всегда вместе друг за другом ходят и никак не скажут мне «поверь». Чтобы не пачкать жизни лишний лист, судьба на ключик душу закрывает и не пускает чувства ветра свист, а медленно к большой любви шагает. Поезія Ангелової Оксани багатогранна. Вона ставить вічні питання, відстає право кожного на щастя, легким складом плете долю персонажів, але найбільше уваги дівчина приділяє найхолоднішій порі року. Зима завжди була особливою для українських поетів. Про неї писали Максим Рильський, Ліна Костенко, Іван Франко. Оксана теж не залишила осторонь цю тему, передаючи свою поезію і піснями все, що пов'язано з зимою. Крижану меланхолію, зміни циклу та умов життя як для людей, так і для тварин. А як холодна пора року впливає на людські відносини, можна дізнатися, звернувшись до творчості поетеси. Чи маєш віру у найкраще? У світло пору, ясність хвиль. Коли в душі горить вогнище, коли спалить мости кортить, коли здається, що кінцева, і вийти маєш у цю мить, чи зробиш кроку невідоме, твій голос майже не дрижить. Скажи, яке на смак тремтіння, чи має колір забуття, яке на дотик є сумління, якщо розрада є, яка? Мельніков Арсеній подає аудиторію оновлену під сучасний лад та додавання фантастичних елементів казку про Рібку. Дійство відбувається не в звичному для нас середовищі, а в холодному та досі мало вивченому космосі, що додає новизни у твір. А воно ж мало працювати, без усіляких сумнівів. Все ж таки щось пішло не так. Гаразд, діло було так. Ганок, сиджу на ньому. День лише починався, а я вже думав над своїм незавершеним проєктом. Еврика! До мене дійшла одна чудова думка. Єдиний спосіб, це єдине, що я досі не випробував. Жваво побіг я в свою кімнату, щоб перевірити ідею. З радощів я зовсім забув про одну особливість, що стала на заваді. Іч, як я добре все вигадав. Розрахував все, але забув, не згадав про ту саму рокову деталь. І саме через неї все пішло не так. Її виправляти вже було пізно. Ймовірність працездатності мого плану була майже на нулі. Кожна річ взаємопов'язана з іншою. Золоте правило. Лише б спрацювало, благав я. Мені вже увірвався терпець, коли я нарешті закінчив з розрахунками і жахнувся. Несподівано для себе я все ж таки згадав, що завадило мені. О, Господи, невже в мене більше немає жодного варіанту? Після всіх витрачених мною сил та ресурсів я впав у відчай. Роботи. Всі мої роботи я знищив в припадку гніву. Стільки всього тоді було поруйновано. Тим більше мене бентежило, що на тому проєкті трималось усе, що в мене є. У мене більше не було нічого. Фініш. Це був фініш всього. Хоча б щось тоді вціліло. Це було остаточне прощавання справі всього мого життя. Через одну незначну річ втратити все. Юнаки та дівчата, може це й вигадка, але впевнений я в одному. Я впевнений, що схожа історія може трапитись з будь-ким.